Дорогі браті і сестри в Христі, завжди людина хотіла бачити Господа. Часто в Старому Завіті ми можемо зустріти, коли людина з'єднувалася у співрозмові з Христом і з Богом, вона хотіла Його бачити обличчя. Святий Мойсей, знаємо, після 40 днів молитви і посту побачив відтінок Господа. Пророк Ілля, який молився, також хотів бачити то обличчя Господа Бога, але почув лише відмову. Відмову, яка йому була сказана, що не може той, хто бачити Господа, жити у цьому світі. Сьогодні, зустрічаючись і зупиняючись на тій шостій стації, ми бачимо обличчя Ісуса. Бачимо обличчя нашого Господа. Але яке воно виглядає? Воно виглядає, дорогі браття і сестри, закровавленим, ізбитим, опльованим. Тими, які його ненавиділи, тими, які хотіли його довести до тої місії. Місії розіп'яти, знищити. Але, дорогі браті і сестри, в Христі не було нікого із учнів, які казали перед тим, як Господь творив чуда, і чув ті слова від своїх апостолів, які бачили божество Ісуса Христа і казали, добре нам тут бути, не було нікому, хто би прийшов і поміг Христові. Приходить лише одна жінка, бо бачить у своєму серці милосердя. Милосердя до Господа Бога. Сьогодні, дорогі браті і сестри в Христі, ми також маємо зостановитися, маємо побачити то милосердя в своєму серці і сказати собі в своєму серці, як то сказала і зробила свята Вероніка. Прийшовши, обтерла, але зато дістала велику радість, бо дістала обличчя на тій хустині Господа нашого. Сьогодні, дорогі браті і сестри, також і ми маємо собі залишити відбиток тернового хреста, обличчя у своєму серці. І завжди, коли хочемо робити якийсь гріх, якусь кару, якийсь вчинок проти кого-небудь, якийсь поганий вчинок, маємо побачити обличчя Христа, яким воно виглядає. І тоді ми дійсно не захочемо знову придавати йому тих ран. Просімо сьогодні, щоб наші вчинки добрі, діла милосердя завжди були відкритими один до одного. І щоб ми не завдавали Христові нових ран.